Через эту дверь я выхожу на улицу. Это лифт, который не работает. Кнопочка светится. 34-річний В'ячеслав вже місяць не покидає свою квартиру. З дитинства чоловік прикутий до інвалідного візка. І щоб виїхати на вулицю, із 6-го поверху йому потрібно спуститися ліфтом. Після того, як підйомник зупинився, життя В'ячеслава зупинилося теж. Тепер я вимушений сидіти вдома цілими днями, деградувати перед комп'ютером, дивитися телевізор і не мати можливості не зустрічатися з друзями. Не вийти на вулицю, не сходити в магазин, в лікарню, нікуди. Разом із В'ячеславом страждають мешканці ще 4 під'їздів. Люди похилого віку теж не виходять з дому. А дружина Миколи через непрацюючий ліфт не може отримати пенсію. З лікарні вийшла, там у неї палець зрубається, не може ходити. Каже, вона до нас мусить пойти пенсію отримати. А пенсію не дають, тільки по довіреності. І от що хочеться робити, а довірено, що треба бігати по кабінетах. Чому усі ліфти в будинку раптово зупинилися, пояснюють в ОСББ. Підйомники вимкнули навмисно, бо сплив термін їхньої експлуатації. Необхідний капітальний ремонт. От тільки грошей на це, скаржаться, немає. Ліфтам 40 років, тому є потреба капітального ремонту. Ну, на жаль, у ОСББ немає коштів, щоб відновити роботу ліфтів, тому що там сума більше, ніж 700 тисяч гривень. Зі своєї сторони ми провели технічне обстеження ліфтів та все, що могли, ми зробили. ОСББ звернулася до місцевої влади із проханням поставити їх у чергу на капремонт. Утім, це питання не одного дня. Щоб виділити кошти, потрібно провести сесію міськради, а вона призначена на вересень. Тож ремонт розпочнеться у кращому випадку лише у жовтні.